Раз, раз. Так, провіряємо, чи працює мікрофон, як у Марченко, чи краще. Раз, раз. Звичайно, краще. Поїхали. Прибув сьогодні в Вашингтон. Ой, чуть не забула. Друзі, підписуйтесь на цей позитивний канал, кладіть лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Підписались? Дякую. А мої маленькі сісьонки полетіли во Францію. А тепер поїхали. В Білому домі примаку мостаку був оказан радушний прийом. Вчителька звертається до Вовочки. Завтра я хочу бачити твоїх батьків. Немає проблем, Марія Іванівна. Я принесу вам фото. А я танцюю ча-ча-ча, як дівчинка-целочка. Директор школи попросив Вовочку пофарбувати вікна на 4-му поверсі. Через пару годин Вовочка приходить до директора і питає, а рами теж фарбувати? В списку новостей. 2 вересня. Вчителька звертається до учнів. Учні, у вас є ще запитання? Вовочка піднімається. Марія Іванівна, а коли канікули? Вовочка не вивчив урок. Вчителька збирається ставити 2. Марія Іванівна, я не хочу вас лякати. Але мені батько сказав, ще 1-2 і хтось отримає по жопі. Вовочка не говорив до 5 років і раптом за сніданком говорить, а чому мені в чай цукор не поклали? Обрадовані батьки, а що ж ти раніше то мовчав? А раніше завжди клали. Мама запитує Вовочку, ну як твої справи в школі? Погано. Учитель весь час запитує, і запитує, і запитує. Напевно, сам нічого не знає. Вова прийшов зі школи додому. Батьки запитують, ну, що ти сьогодні отримав? 4, весело повідомив Вовочка. А чому не 5? А у нас було всього 4 уроки. Вовчик, у тебе в кишені $100. Ти попросив у мами ще 100. Скільки у тебе буде грошей? У мене буде $100. Ти погано знаєш математику, Вовчик? Ні, це ви погано знаєте мою маму. У дитячого стоматолога. Вовчику, ну будь розумником, відкрий ротик. Нехай дядько дістане свій пальчик. Маленький Вовчик запитує маленьку Марійку. Марійка, а ти жінка гаряча? Не знаю, але коли з горщика встаю, то пара йде. Вовочка на уроці. Марія Іванівна, а як правильно писати? Економіка чи економіка? З огляду на її стан і мою зарплату, Вовчик, пиши як хочеш. Вчителька на уроці фізики. Беремо ебонітову паличку, кладемо її в ебонітову чашку, Вовчик. Зараз як ебане? Вовочка говорить мамі. Мам, сьогодні директор запитував, чи одна я дитина в сім'ї. І що ти сказав? Що я один, а він? Слава Богу! Вовочка підходить до Оксани і говорить. Оксано, можна використати тебе як жінку? Якісь у тебе думки вульгарні. Це у тебе, Оксано, вульгарні, а у мене м'ячик у жіночий туалет закотився. Батько Вовчика дивиться щоденник. Так, математика – 2, фізика – 2, хімія – 2, о, спів – 3. Чуєш, Люба, цей даун ще й співає.